На Закарпатті побили поліцейського. Місцевий житель поскаржився патрульним, що в нього вкрали сумку із продуктами. Коли ж правоохоронці намагалися з'ясувати, що трапилося, на одного із них напали і жорстоко побили. Чим закінчився інцидент? Далі в сюжеті. Зняли на телефон і виклали в інтернет. На кадрах видно, як кілька чоловіків оточили патрульного. Один з нападників у камуфляжі кидається на правоохоронця і б'є по голові. Бійка сталася в центрі селища Великі Березни біля крамниці. Саме туди прибув поліцейський патруль за викликом місцевого жителя. Той поскаржився, що група молодиків украла у нього сумку з продуктами. Ці громадяни, на яких вказав заявник, вони не тільки не захотіли співпрацювати з працівниками поліції, але й стали чинити їм опір. Сили були нерівні, тому що, ну, по-перше, всього двоє було працівників поліції і п'ятеро нападаючих. Крім того, там були жінки серед нападаючих. Олена Сурмай серед тих, кого звинуватили у крадіжці, запевняє, нічого ні в кого не крали, продукти самі купили в магазині. Дідо закликав міліцію. І міліція почала там всяко говорити. Міліція Даня зараз штукнула. Що він може зробити, той малий чоловік? Хлопці не могли позирати і налетіли. Пістолет я так взяв, я так стала, кажу, стріляй. Хлопці хотіли мене закусити. Люди, які побили поліцейського, втекли. Мати одного з них каже, поліцейські намагалися силою вибити інформацію, де її син. Мене верли в машину, повелення на міліцію. Позирайте, як мене копали. А я при чому? Я не знаю, воно в шокі, бутік. У магазині, біля якого стався інцидент, коментувати будь-що відмовляються. У нас тут свідчення не є. Чому? Бо у нас тут люди зайняті роботою. За фактом завдання тілесних ушкоджень поліцейському під час виконання обов'язків відкрили кримінальне впровадження. Винуватцям, якщо таких знайдуть, загрожує до 5 років в'язниці. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер».